Вітам! Вітам всіх сердечно на моєму каналі Людмила Циганкова. Дійсно, хотіла би звернутися з таким питанням до вас. Що ви мислите, для чого у одних людей дуже часто є таких здарень, яких можна назвати поводзенням? Дуже часто вони мають якісь несподівані презенти, приємні презенти від життя, а у інших нічого такого нема. Не мають поводзення. Завжди засмучені, завжди змартвені. Я хочу при оказі задемонструвати образ, який я намалювала на плутні 50 на 60 олійними фарбами, де представлена два клауна. Один рудоволосий, такий розлюзнений, з усміхом на тварі, ренці в кишені, такий стоїть і слухає, що дає йому життя. А другий дуже змартвений, змартвений проблемами, читає щось такого. Прошу побачити навіть фон стилу. Ружний, я так і назвала. Два клауна, два життя. І так, давайте помислимо, давайте подискутуємо, пишіть в коментарі, що ви мислите, що треба, щоб життя давало нам часто таких можливостей поводзення, якщо можна так назвати. Я представим знову свою концепцію, щоб мати ті можливості, як найвенці. Прежде всього, треба бути зрелаксованим, розлюзненим і бути відвертим. Відвертим на всі ті речі, які життя дає. І, очевидно, в тебе будуть приходити вінці приємні речі, які будемо називати поводзенням. Бути відвертим і бавитися, як дитина. І, направда, рано чи пізно її життя почне давати вам ті несподівані, приємні презенти. Так що, мої дорогі, давайте подискутуємо, давайте помислимо над тим тема. Що треба робити, щоб мати поводзення в тим пінкному житті? Життя вам всього доброго! І поводзення, до візення.